Селище Вовковинці віддалене від Деражні на 20 кілометрів. Дістатися до районної лікарні буває проблематично, особливо для пенсіонерів та батьків з маленькими дітьми. Тож селян обурила новина про закриття терапевтичного відділення, що розташоване у самому селищі та обслуговує близько 6 тисяч людей з 14 сіл. Воно має припинити свою діяльність вже 1 квітня. Люди проти такої реформи. Коли б не сталося якась прикра пригода, людина захворіла, ми маємо куди звернутися. Якщо в нас закривають це відділення центральної районної лікарні, Вовковинецьке відділення, ми втрачаємо можливість далі просто нормально існувати, отримувати нормальну медичну допомогу, швидку медичну допомогу в тому плані, що ми тут її отримуємо дійсно з душею. Наше селище може втратити майбутнє, говориться. Ми не зможемо спасти ні дітей при біді, ми не зможемо інвалідів спасти, стариків, дуже багато діабетчиків. Лікарня у Вовковинцях діє вже понад півстоліття. Втім, останні 20 років тут поступово закривали відділення. Залишилося одне – терапевтичне. Нині тут є 10 лікарняних ліжок, а кваліфіковану медичну допомогу жителі Вовковинець та 14 інших сіл можуть отримати без черг і вдень, і вночі. У нас є відповідні кадри, які роблять додаткову роботу. Наприклад, у нас є лаборант, яка наша, місцева, яка має відповідну освіту і кваліфікацію і так далі. У нас є рентген-лаборант і відповідна апаратура, яку ми зберігали, лелеяли і плекали. І тому на сьогоднішній день вона працює. Працює в нас 4 медсестри, 2 санітарочки і 1 лікар. А ви втратите роботу, не боїтеся? Боїмося, тому що діти маленькі, в когось більші, в когось менші, і треба десь працювати, і треба десь заробити, як то кажуть, на кусок хліба. І виходить, що на сьогоднішній день ми лишаємося ні з чим, причому всі. Мешканці Вовковинець неодноразово зверталися до районної та обласної влади. Там пояснюють закриття терапевтичного відділення реформами в галузі охорони здоров'я. Вони говорять так, що політика держави, немає фінансування, немає коштів. От було озвучено, що на район не допоступила велика сума медичної субвенції порівняно з минулим роком. І вони мусять зі слів скорочувати. Натомість у селищі працюватиме амбулаторія сімейної медицини та денний стаціонар. При амбулаторії проводяться функціональні методи дослідження, проводиться фізіотерапевтичне лікування. Також діє повноцінний денний стаціонар. От він на 10 ліжок. От ми можемо як при необхідності розширити, наскільки потрібно. Крім того, в селищі міського типу функціонує відділення екстреної медичної допомоги. Так що медична допомога буде надаватися, я думаю, що проблем в цьому не буде. Та селяни запевняють, їм потрібна не лише амбулаторія, а повноцінна лікарня. Тому за її збереження будуть боротися. І якщо реформатори не передумають закривати відділення, на знак протесту мешканці Вовковинець готові на радикальні дії. Лікарня у Вовковинцях не єдина в краї, яка буде закрита у рамках реформування медичної галузі. Зокрема, оптимізуватимуть також медичні заклади у Білогірському, Теофіпольському, Шепетівському районах. Сьогодні багато людей звертається щодо роботи саме малих терапевтичних відділень, які на 10-15 ліжок віддалених на базі бувших дільничих лікарень, які сьогодні функціонують. По новому законодавству і вони не повинні функціонувати. А ще у лікарнях області планують зменшити кількість ліжко-місць на чверть. За новими нормативами, встановленими Кабміном у грудні 2015 року, на 10 тисяч населення в обласних медичних закладах має бути 60 лікарняних ліжок, а в районних – не більше 40. Тоді, як нині, стаціонари Хмельниччини розраховані на 80 ліжко-місць. Стільки закладів у нас в Україні, скільки є і стільки ліжкового фонду, якого є, більше, чим треба. І це ніхто про це спорити не буде. Повірте, що коли заклади стоять напівпусті, а так воно є і в районах, такого бути не має. Це все гроші, які ми сьогодні впусту тратимо. У Міністерстві охорони здоров'я переконані, така оптимізація не знизить якість надання медичних послуг. Лише дозволить скоротити видатки на медичну галузь. А вивільнені кошти будуть спрямовані на оновлення матеріально-технічної бази лікарень. Я розумію, що еволюційно стояли лікарні, і всім було досить зручно прийти через вулицю і вже там лікарня. Але ми сьогодні говорити повинні, що має бути не тільки вивіска. В лікарні має бути оснащення, в лікарні мають бути лікарі, в лікарні має бути лікарство.
які б реально допомагали. А ми сьогодні що маємо? Достатньо багато закладів, які стоять напівпусті, зимою опалюються, і все таке інше. Тобто затратна частина сьогодні реально достатньо велика. Втім, зберегти сільські лікарні можливо, переконують можновладці. Для цього потрібно створювати територіальні громади. Громади можуть утримувати терапевтичні відділення першого рівня надання допомоги за рахунок своїх коштів, а не за рахунок медичної субвенції. Тобто законодавець зробив так, що якщо будуть кошти, і сама об'єднана територіальна громада буде мати, то вони можуть утримувати ФАПи, амбулаторії загальної практики і в тому числі навіть що цілодобові стаціонари. З цим погоджуються й жителі Вовковинець. Тож просять владу допомогти зберегти терапевтичне відділення, допоки у селищі не створять об'єднану територіальну громаду. Нам би хоча б протриматися, поки громада создасться. Зазнається громада, звичайно, через півтора року, через два ми зможемо своїми силами, як говориться, ні від кого не будемо залежні. Ну, а поки що ми просто просимо, поки що районну больницю і адміністрацію району, щоб помогла нам протриматися. Оптимізація та реформування галузі охорони здоров'я триватиме до 31 грудня. Тож у жителів Вовковинець та інших сіл краю, де планують закривати медичні заклади, ще є час, щоб відстояти свої лікарні. Та чи почують їх чиновники?